Я вважаю, що ми тільки на шляху до формування справжньої мовної політики в Україні, бо ми маємо колосальну історію і перемог, і невдач в цьому питанні. І навіть те, що ми говоримо про утвердження українських інтересів і української мови як мови єднання, відбувається на фоні діючого закону Ківалова-Колесніченка. Тому зрозуміло, що ми тільки на початку у витоках нашої системної роботи. Я запрошую так само на майданчик нашого комітету освіти і науки, де ми будемо так само обговорювати не тільки цю статтю, а й низку інших принципово важливих для професійного середовища. Разом із тим, хочу сказати, що зараз формується фактично до кінця тижня перелік експертів, які готові долучитися до обговорення цього законопроекту. Тому ми запрошуємо і вас активно працювати, запросити представників, можливо, регіонів, академії наук, громадські організації, студентське середовище. Бо, зрештою, цей закон ми готуємо для молоді, для перспективи. І не маємо бажання його змінювати у короткочасному періоді.